Ні, ну а тим часом ми продовжимо тему обговорювати, яка склалася внаслідок ось цього закриття кордонів України для іноземців і бажання хасидів потрапити на свято Рош Хашана до Умані. На зв'язку з нами Костянтин Грищенко, екс-міністр закордонних справ України у 2003-2005 та 2010-2012 роках. Пане Костянтине, доброго дня вам. Вітаю. Давайте спочатку по Ізраїлю, тому що в нас може бути певна напруженість з двома країнами внаслідок цієї ситуації. Наразі в Ізраїлі там тривають якби акції протесту родичів людей, які перебувають зараз на кордоні України з Білоруссю. І загалом так багато експертів казали, що Україна тут ну не найкращий сигнал посилає і в тому числі Ізраїлю, і загалом решті там інших країн, що ми ну просто закриваємо кордони, аби не дати потрапити на їхнє свято. Так, зокрема, хасидам. Як Україна тут виглядає, і от чи не буде погіршення стосунків відносин дипломатичних з Ізраїлем? Та я не бачу взагалі жодної перспективи погіршення відносин з Ізраїлем, оскільки саме уряд Ізраїля закликав хасидів не їхати на святкування, зокрема. І уж точно уряд Ізраїля, хто б на нього не тиснув, коли вони оголосили карантин чи заборону на в'їзд в країну, не будуть дослухатись до будь-кого. У даному випадку, я думаю, що уряд України прийняв єдине правильне рішення. Якщо будуть виключення до хасидів, то чому не виключення до українців, які хочуть теж заїхати, скажімо, до родичів чи дальніх родичів? Чому не будуть виключення ще деяких груп людей? Пане Костянтине, але... От ви кажете, що Ізраїль сам закликав, так, ми це теж пам'ятаємо, але вчора посол надіслав офіційного листа в Україну з проханням ось цей організувати зелений коридор для хасидів, тим паче, але натомість не попросили Білорусь впустити їх на територію, щоб ті люди могли вилетіти хоча б до своїх країн, зокрема Ізраїлю. Ось ми спілкувалися із представником єврейської громади в Умані, він сказав, що просто люди вже готові повертатися, вже відмінити своє паломництво, але просто не можуть навіть ні туди, ні сюди. Тобто, чому Ізраїль не закликає в цьому випадку Білорусь, а наполягає на тому, що все ж таки паломники здійснили Це знову ж таки зрозуміло, тому що українська влада, як правило, під тиском прогинається. В даному випадку я не бачу жодних причин, для чого тут треба прогинатися. Це ситуація, яка була цілком публічно оголошена. Тривалий час всім повідомляли, що Україна закриває кордони для всіх іноземців. І якщо, я не уявляю собі, щоб хтось у Сполучені Штати, Німеччину, Францію примусив відкрити кордони після того, як було прийнято таке рішення. Якщо ми один раз це зробимо, тоді готуйтесь, всі будемо кожного разу. І так нам кажуть, що під тиском кожного разу Україна прогинається. Я не бачу особливих проблем, треба домовлятись, вони приїхали через Білорусь, і, звичайно, мають повертатись теж через Білорусь. Ось ця ситуація, що склалась, є ось цей ажіотаж. Можливо, варто було Україні не обмежити в'їзд для певної групи іноземців, а взагалі заборонити. Тобто, тому що вийшло так, що одні в'їхали, інші не в'їхали. І ці люди, які зараз скупчилися біля кордонів українських, розраховано на те, що вони серед тих, хто зможе в'їхати. І ось вийшла ось така колізія. Тобто, можливо, Україні треба було одразу сказати все. Я не бачу ніякої колізії, оскільки це заздалегідь було зрозуміло. В'їхали ті, хто приїхав набагато раніше, наскільки я це розумію. І, звичайно, що вони не підпали під ці обмеження, коли в'їжджали. На сьогоднішній день, я не знаю, в даному випадку треба або вирішувати з самого початку і дотримуватись, або з самого початку, як ви правильно сказали, тоді... Робити це виключення, але заздалегідь з прийняттям всіх необхідних заходів, знову ж таки, це було прохання ізраїльського уряду не пускати, по суті, хасидів. Тоді питання у нас має бути до уряду Ізраїля, тому що зараз же їм повертатись, а вони теж будуть підпадати під обмеження. І дуже серйозні, це навантаження на медичну систему самого Ізраїлю. Тому, пане Костянтине, просто щоб завершити по питанню Ізраїлю, та заява, яку отримали українські дипломати від Ізраїлю, прохання пропустити, це більш робота Ізраїлю на ось своїх громадян, які зараз мітингують, так? Уряд Ізраїля складається із різних політичних сил. Зокрема, також, наскільки я розумію, там є представники, в тому числі і цієї релігійної громади.
вони більше в даному випадку турбуються про свої електоральні перспективи і відповідним чином діють. Нема звернення від прем'єр-міністра Ізраїлю. Є від міністра внутрішніх справ, який я просто не чітко знаю, але наскільки я розумію, знову ж таки від релігійної партії. Так, тому, це зрозуміло. Якби більш... це було звернення, я розумію, прем'єр-міністра, який уособлює, в принципі, загалом державу Ізраїль, ну, тоді можна було б думати про щось, да і то, навіть в цьому випадку. Ну, треба розуміти, що повага до країни з'являється тоді, коли вона приймає рішення і його дотримується. А не тоді, коли вона приймає рішення, а потім на неї натиснуло, вона відмовляється. У нас більш складна історія з Білоруссю зараз виходить. Там і електоральне питання, і робота на електорат трошечки по-іншому зараз відбувається. І стосунки також внаслідок інших подій, політичних, вони вже не такі, які були раніше. Ми зараз нагадаємо останні заяви від Білорусі, і тоді хотіли б, щоб ви їх прокоментували. Отже, Україна, форпост політичних провокацій, спрямованих проти Білоруси, таке заявив Олександр Лукашенко. Також він сказав, мовляв, і інші країни відіграли свої ролі в розхитуванні становища в Білорусі. Серед них, окрім України, Сполучені Штати, Польща, Литва та Чехія. Окрім того, зазначив, вважає, що тактика організаторів протестів у Білорусі будувалася за класичним американським підручником кольорових революцій. Ба більше, Лукашенко заявив, сценарій знищення Білорусі готували упродовж останніх 10 років. Окрім того, Лукашенко позбавив дипломатичного рангу колишнього посла Білорусі у Франції та Польщі, а нині члена президії опозиційної координаційної ради України Павла Латушка. Також дипломатичного рангу позбавлений колишній посол Білорусі в Словаччині Ігор Лещеня. Іншим указом Лукашенко звільнив посла Білоруси в Латвії Василя Марковича, а також позбавив його дипломатичного рангу за неналежне виконання посадових обов'язків. Пане Костянтине, тут просто ми зараз ще із представником єврейської громади говорили, і він сказав, що Білорусь наразі дозволяє ось цю ситуацію на кордоні з Україною для того, щоб відволікти, також перемикнути якось увагу з власне, і своїх громадян, можливо, також з протестів, які відбуваються в Білорусі. Якось пов'язані наразі ось ці історії? Чому Білорусь все ж таки пропустила цих людей? Чому вона нині концентрує їх на кордоні? Хоча, дійсно, ми зазначали, за їхніми правилами, білоруськими, вони мали би проходити зараз двотижневий карантин, а також транзит, термін транзиту в них теж вже збігає. Ну, абсолютно ви праві в цьому сенсі, що намагання використати цю ситуацію для того, щоб переключити увагу на якісь зовнішні чинники, щоб білоруське телебачення могло давати картинку, яка б не показувала багатотисячні демонстрації, щоб, як то кажуть, наратив змінити. Це річ очевидна і, мені здається, не викликає особливих тут потреб в аналізі. Але, ну, навряд чи це допоможе тому ж самому Лукашенку, оскільки я не думаю, що ті, хто виходить на вулиці для того, щоб висловити свою незгоду з результатами виборів, дуже сильно переймаються важливою і, звичайно, гуманітарно складною ситуацією, оскільки вони самі стикаються з набагато більш гострими проблемами в своїй власної безпеки, затримання і всього іншого. Відтак, намагання є, звичайно, намагання переключити увагу також на начебто втручання України в ситуацію у Білорусі. Але хто повірить, що наша нинішня влада здатна кудись втручати? Раз. Так. І що у неї є будь-яка зацікавленість в цьому. Це два. Третє, цілком очевидно, що на початку і президент України, і МЗС, і всі намагались навпаки якимось чином показати, що вони, ну, будуть за будь-яких умов підтримувати нормальні відносини з нинішньою білоруською владою. Вони не встали на бік протестувальників, вони не заявили перед тим, як виголосив свою позицію Європейський Союз, якусь свою власне засудження цих подій. Вони просто приєднались до заяви Європейського Союзу і змушені просто йти в руслі цієї заяви. Таке, знаєте, і коротше, і те, і інше, щоб бути гарним і красивим.
Так, пане Костянтине, дуже коротко по реакції України на цю всю ситуацію. Зараз чи маємо ми якось відповідати на останні слова про те, що Україна форпост провокації? По-друге, ось та постанова Верховної Ради, яка врешті була проголосована, де Україна реагує і висловлює своє занепокоєння або, можливо, засудження навіть процесів, які нині відбуваються в Білорусі. Чи це правильний крок? Які наслідки? Дуже коротко, якщо можна. Ну, Україна вже приєдналась до спільної позиції Європейського Союзу. Тому ця заява нічого нового не додає. Вона просто збільшує дещо градус, але ну, якщо ти вже зайняв цю позицію підтримати Європейський Союз, то, мабуть, логічно тоді вже її послідовно і дотримуватися. Чи це правильно, бо це залежить від того, чи залишиться той же самий Лукашенко при владі, тому що все одно з сусідами доводиться домовлятися. Так само, як і у нас міністр закордонних справ намагається домовитися з Угорщиною, яка готова домовлятися тільки на власних умовах. Ну, намагаємось. Спасибі вам. Почули. Спасибі вам за те, що долучились, за ваші роз'яснення. Костянтин Грищенко, колишній міністр закордонних справ, був з нами на зв'язку. Ну, а в ці хвилини біля Верховної Ради з журналістами.